Це подвір'я учасника бойових дій на сході України Андрія Драпала. Тут п'ятеро волонтерів завершують утеплювати будинок. Зараз запінюємо, утепляємо. Ось. Потім ще трошки роботи лишилося, вже можна сказати, до фініша йдемо. Я взагалі вдячний, що є така організація БУР волонтерська. На утеплення волонтери витратили 20 тисяч гривень, повідомив адміністратор будівельного напрямку Ігор Мосевич. На цьому об'єкті ми збили штукатурку, зараз утеплили пінопластом, дублюємо і будемо перетягати клеєм. До будинку багатодітної сім'ї Володимира та Анжели Чубарів волонтери добудовують кімнату площею 21 квадратний метр. На даній локації сьогодні працює шестеро волонтерів. Так добудова виглядала 5 серпня, коли волонтери розпочали над нею роботу. Вартість добудови – 25 тисяч гривень, повідомила Марина Балака. Ми зараз добудовуємо ще одне приміщення. Будемо крити його дахом, виходить, шпаклюємо, мастимо все, як має бути. У нас дві кімнатки, а так буде ще на дві більше, правда? Так. Дітям буде більше місця, бо нас проживає шестеро, троє дорослих і троє дітей. Їм, я думаю, буде теж набагато краще, ніж в одній кімнаті всім разом. Ця територія з Барацької школи. Волонтер з Тернополя Тарас Сарамага виносить бордюри з території, де має знаходитися вулична сцена. Тут було повністю хащі, тобто, по суті, перший етап роботи – це ми скошували всю траву. Другий етап – ми здіймали ці бордюри, а після того трактор просто все це прирівняв. І, по суті, зараз ось така локація. Після того тут будуть заливати бетон, і потім будуть влаштовувати вже лавочки, а потім вже фінальний етап. Я, скоріше так догадуюсь, буде вже фінальна сцена. На літній сцені планують встановити 80 лавок на 600 місць. На даний момент волонтери виготовили 40 лавок, які зберігаються в школі. Повідомила адміністратор проєкту Марія Балака. Одна лавка коштує 1000 гривень. На них було витрачено 40 тисяч гривень. От деякі кошти були залучені з місцевого бюджету, деякі кошти були надані Львівської освітньої фундації, тобто нашим проектом «Будуємо Україну разом». Тиждень ми малювали, перший тиждень, на другий тиждень вже ми покрутили їх. То ми десь витратили сумарно 7 робочих повних днів, 6-годинних. Координатор проєкту «Будуємо Україну разом» у Збаражі Марія Багрій показує проєкт сцени. Його розробили інженер-проектант Володимир Демчук та архітектор Арсен Габрик. Загальна вартість сцени 500 тисяч гривень. Будувати її планують за 2 роки. Кошторис сцени, то він становить 500 тисяч. Ці кошти плануємо акумулювати за рахунок як громадськості, як місцевих підприємців, так і бюджету міста і району. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.